Замість шансону Моцарт і Вівальді у Чернівцях може початися симфонія маршруток. У громадському транспорті вже скоро, ймовірно, звучатиме лише класична музика. Принаймні, таку ініціативу розгляне місцева влада. Та чи готові городяни до такої культурної революції, розкаже Іван Сірецький. Смокінг, сорочка, метелик, ніби нічого не забув. А 7 гривень на проїзд. Можна бігти на маршрутку. Саме такий дрес-код, ймовірно, відповідатиме атмосфері в громадському транспорті Чернівців, якщо, звісно, місцеві депутати підтримують відповідний проєкт рішення. Згідно з документом, у міському транспорті і на зупинках пропонують транслювати класичну симфонічну музику. Міська рада, в принципі, відношення до цієї ініціативи не має. Це ініціатива приватної особи, і він, користуючись механізмом громадського залучення, це не була петиція, є такий механізм, де достатньо набрати 50 голосів, і це рішення архвідділ зобов'язаний винести на сесію міської ради. Водії тролейбусів і маршруток від ініціативи не в захваті. Кажуть, упродовж зміни слухати одноманітну музику важко. Взагалі вона відволікає. А вона, якщо цілий день буде тако над головою гриміти, то хто буде працювати? Це ж абсурд. Якщо вона буде там ззаді, воно нам нічого не мішає по правильній мірі. А якщо воно спереді буде, то буде мішати. Думаю, що воно не потрібно нікому. Думки пасажирів щодо ініціативи розділилися. Одні називають транслювання творів Штрауса і Бетховена акустичним насиллям. Інші переконані, класика поліпшуватиме настрій. Мені не треба музики. У транспорті, я думаю, що це не треба. Транспорті мішає, навіть водителі, ви що не мішає? Я за любу музику, навіть українську, симфонічну, народну. Я думаю, що вона лікує. Симфонічна музика лікує, так що я думаю, що все буде гаразд. Пан Йосип керує Чернівецьким симфонічним оркестром. Ініціативу підтримує і додає, класична музика справді позитивно впливає на людину. Допомагає позбутися стресу, тривоги і стимулює розумову діяльність. Знаєте, є такі типи концертів спеціально для жінок, вагітних жінок. І так само протестовано, яка саме музика викликає у них хороші емоції. Проте уточнює, в громадському транспорті має фоном звучати лише розмірена музика, а підбирати її повинні фахівці, зокрема музичні психологи. Вона не має якогось роздратування вносити, вона навпаки має дати водночас і спокій, і водночас і настрій, тонус. Тобто вона має бути дуже делікатно підібрана. Питання розглядатимуть на сесії міськради 28 січня, а от профільна комісія висновок уже надала. Ініціативу пропонують відхилити, оскільки це порушує право людей на приватний простір і тишу. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Чернівці.